Освоїти нову професію бровіста можуть переселенки у Кропивницькому. Курс складається з теорії та практики. Нині триває друге заняття – практичне. Йдемо тут. О, бачите, вона ж працює цією бровкою. Раз і підняла її, раз. Експрес-навчання організували в Гончаренко-центрі. Курс викладає б'юті-майстриня Олена Похіленко. Каже, охоче ділиться своїм досвідом з іншими. Я знаю, що це таке. Я теж з дітьми виїжджала до Польщі. Я знаю, що переміщені особи, переселенці, вони знаходяться в найбільш такому стресовому стані. Мета – дати такі швидкі базові знання, надихнути, зацікавити. Я просто впевнена, якщо зацікавити професію, люди далі знайдуть, де розвиватися. Зробити старт нової роботи і нової професії в б'юті легше всього. Здобути нові знання вирішила переселенка Тетяна з Миколаївської області. Жінка завжди мріяла про практичну професію. Аби почати оформлювати брови, не потрібно великих фінансових ресурсів. Базовий набір косметики та інструментів обійшовся жінці у 600 гривень. Мене зацікавила краса, обличчя, і я вирішила почати з брів, тому що брові – це основа обличчя. З бровами можна змінити все – погляд, настрій, і зазвичай, що брові це взагалі це найбільша краса дівоча. За новими знаннями прийшла й переселенка зі Слов'янська Надія. Я мама в декреті, побачила об'явлення. Вирішила, що мені самі потрібно навчитись робити гарні брови саме для мене. Та, можливо, якщо вийде гарно, підробіток теж буде. Навчання на курсі «Архітектор брів» безоплатне. Заявку подали близько 70 жінок. Після завершення навчання вони зможуть одразу працювати за новою спеціальністю. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.